Імперія смаку прямує далі. Сьогодні ми відвідуємо особливий заклад – новий ресторан, який знаходиться неподалік станції метро «Політехнічний інститут». Ресторан «Хохловський». Він готує українську кухню. Власне, і сама назва відповідає його концепції. Інтер'єр ресторану дійсно відповідає українському національному стилю. Багато деталей виготовлені з натурального дерева, а також зал декорований вишиванками. Перегородки тут у вигляді плетеного тину. Також тут є ставочок із млинком. На стінах розписи зі старовинними українськими пейзажами. Тут красуються біляві хатки над водою і соняшники, як обереги українського двору. Хохловський називає себе музичним рестораном. Тут співають караоке, тут влаштовують вечори живої музики, а ще тут готують дійсно смачну їжу в дусі старовинних українських традицій. Стартував чемпіонат світу з футболу. Це події, якої чекали всі любителі футбольних баталій. І тут, в ресторані «Хохловський», до цієї події теж підготували згідно. Тут розробили спеціальне футбольне меню. І кожному вболівальнику тут наливають кухоль пива безкоштовно. Про футбольне меню та про інше ми розпитаємо у адміністратора ресторану пані Ольги. Пані Олю, скажіть, будь ласка, а що собою являє ваше футбольне меню? Да, на самом деле в нашем ресторане есть такое меню. Мы вместе с нашим шеф-поваром его сделали, разработали, скажем, специально для этого матча. Включает оно в себя всякие блюда из лука, рыбки, креветок и так далее. Все, что любят наши футбольные фанаты во время употребления пива и просмотров матча. И поэтому еще раз хочу сказать, что если человек заказывает, наш посетитель, одно из блюд, который включает в себя футбольное меню, то он получает подарок – бокал пива. А щодо кухні, яка страва у вас вважається найпопулярнішою і чому? Самое популярное блюдо – это у нас мясо на мангале. Почему популярное? Потому что мангал у нас расположен, как вы заходили, видели, прямо в зале. И посетители могут видеть сразу же, как готовится это блюдо. А який в ресторані великий вибір вареничків? Такого вибору, відверто, я не бачила ніде. Варенички з картоплею, грибами, м'ясом, капустою, сиром, я б сказала, істинно українська страва, з патрошками, а також солодкі, з полуницями, вишнями, чорницями і солодким сиром. А ось нам запропонували спробувати варенички з вишнями. Барне меню ресторану «Хохловський» теж вражає. Тут є будь-які алкогольні напої, різні аперитиви, коктейлі, горілка. Звичайно, куди ж без неї в українському ресторані. Також великий вибір вина. А от з безалкогольних напоїв тут завжди запропонують щиро український напій «Узвар», морс або квас, який так і називається – «Хохловський». Бо готують його тут по-особливому, відомому лише їм рецепту. Отже, якщо ви захочете згадати, що таке справжня українська кухня, покуштувати страви, приготовлені на мангалі, поспівати в караоке чи подивитися футбол на великому екрані під кухоль пива, тоді вам сюди, в ресторан «Хохловський», що знаходиться за адресою Тбіліський провулок 4/10. З вами передача «Імперія смаку» і я, Аліна Руданець. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете в курсі всіх кулінарних новинок.